Шоста частина київських багатоквартирних будинків непридатна для проживання. Це хрущівки, термін експлуатації яких уже добігає кінця. Подекуди будинок фактично вбиває мешканців. Напередодні чиновники міркували зносити чи ремонтувати таке житло. Поліна Спасенко продовжить. Чуєте, пішло ванідло яке. Оце наш грибок, преславутий, який убиває імунну систему. Найскандальніша п'ятиповерхівка Києва. Будинок убивця, як його називають самі мешканці. У цих стінах 39 видів грибка. Оце аспергілій снігер, оцей грибочок, який бронхолегенева система. У Марії Степанівни бронхіальна астма, в її чоловіка рак легень. А ось діагнози сусідів. Це папка захворюваності і смертей. Гепатит, сахарний діабет, онко. У 15-річної Наді грибок знайшли навіть у кістках. Лопнула кость і витікали грибки. Очень-очень сильно боліла, тому що мишці розпирала сама ця кость. Ані ремонти, ані дезінфекції грибок не беруть. Єдиний вихід – знищити його разом з будинком, переконані мешканці. От тільки іти їм нікуди. Понад 10 років вимагають у міської влади нового житла. Торік у КМДА пообіцяли таки побудувати нові оселі, а дім вбивцю – знести. Легче знести, а при цьому побудувати для цього стартовий дім, куди жильці в таких домах відселяються на період якогось часу до постройки нового здання на знесеній території. При цьому це будуть здання з більшими квадратними метрами, з повноцінними кухнями, відповідаючи нормативам всім. Нещодавно в ЗМІ з'явилася інформація, що в столиці збираються знести майже 3 тисячі старих будинків. Втім, це не зовсім так. Скільки зносити, а скільки ремонтувати, в КМДА вирішать індивідуально для кожного дому. Доручено Київській міській держадміністрації розробити програму, яким чином Київ буде проводити реновацію. По-перше, провести інвентаризацію всіх цих будинків. На сьогоднішній день, за нашою інформацією, в місті Києві їх близько 2 тисяч. Головні питання – куди відселяти людей і скільки жилплощі давати сім'ям? Адже махінацій з боку мешканців вистачає. Такий досвід у столиці уже був. Чутка проходить, що якийсь квартал будуть реконструювати, тут же йде маса розлучень, чоловіки з жінками розлучаються, в надії на те, що в наступному вони отримують 2 квартири замість одної. В принципі, законодавець повинен дати чітку відповідь, який коефіцієнт обміну. Зараз мешканців переселяють у Дніпровському районі столиці. Процес триває уже 8 років. Чиновники не можуть домогтися згоди усіх сімей. В КМДА пропонують внести зміни в закон і відселяти, якщо згодні, принаймні 75% мешканців. Поліна Спасенко, Микита Ісайко, Вадим Свірідонов, новини телеканал Інтер.